Доброго ранку. Доброго ранку, Світлано. Дякую, що ви до нас завітали. Така серйозна тема. Завжди у нас з вами серйозні теми. Треба буде десь там напередодні Нового року зустрітися, поговорити про щось менш серйозне. Але сьогодні про атмосферне повітря. Дніпро – промислове місто. І ми, певно, що дихаємо повною таблицею Менделеєва. Ну, в принципі, почати потрібно з того, що в таблиці Менделеєва є не лише шкідливі речовини, а й корисні, без яких ми життєво, необхідні, тобто починаємо з кисню. Так, насправді, враховуючи те, що наше місто завжди було, є і буде промисловим флагманом України, економічним флагманом України, в принципі, ми маємо і відповідні наслідки від цього. Однозначно, в нас брудніше повітря, ніж, наприклад, в деяких віддалених регіонах України, малозаселених, як, наприклад, українські Карпати, чи, наприклад, Чернігівська, Сумська області, які є малонаселеними, в яких є мало промислових підприємств. І, відповідно, ми повинні певним чином, ми несемо певну відповідальність за те, що ми є економічним флагманом. І так, звісно, в нашому місті рівень забруднення, як мною вже було сказано, є значно більший, ніж в інших регіонах. Що стосується взагалі забруднення атмосферного повітря? Дуже велику роль грають не лише великі промислові підприємства, а й, наприклад, таке явище, як пересувні джерела забруднення. Це є автомобілі. З кожним роком в нас кількість автомобілів зростає. Наразі ми бачимо перспективу, і ця перспектива вже з'являється на наших вулицях. Це є електромобілі, які значно менше впливають на якість атмосферного повітря. Тобто це є окремою темою електромобілі, але будемо сподіватися, що цей вид транспорту буде розвиватися в нашій країні, в наших містах і на наших вулицях. Ми будемо бачити, як в передових країнах все більше електротранспорту. Що стосується взагалі міського транспорту, тобто це у нас окрема також тема. У нас ми могли спостерігати, як у нас відновився майже повністю тролейбусний парк, як у нас були замінені старі трамвайні вагони і тому подібне. Тобто місто йде на шляху розвитку громадського електротранспорту. Як це має бути, як це є у багатьох країнах? Так, звісно. І взагалі проводиться масштабна робота щодо зменшення саме впливу як, зокрема, людини, так і суб'єктів господарювання, це наших підприємств, на навколишнє середовище нашого міста. Зокрема, департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради протягом останніх років було реалізовано чимало проєктів. Тобто, наймасштабніша робота – це саме проведення, оскільки у нас відсутні важелі впливу на підприємства, у нас немає повноважень щодо здійснення державного нагляду, тобто проведення перевірок і прямого впливу на суб'єкти господарювання. Ми намагаємося досягти результату саме проведенням переговорів з суб'єктами господарювання. І ці переговори нам дають результат. Це, зокрема, підписаний меморандум з відокремленим структурним підрозділом Придніпровська теплова електрична станція ДТЕК Дніпроенерго. Цей меморандум з маслоекстракційним заводом Потоки. Тобто в рамках підписаного меморандуму з нашою Придніпровською ТЕС суб'єктом господарювання вкладено в свою екомодернізацію, ми вже цю цифру озвучували, це 570 мільйонів гривень. І відповідно ми можемо бачити ці результати, оскільки раніше дуже великі проблеми були на певних житлових масивах, які підпадають під зону впливу цього підприємства. Також наслідок підписаного меморандуму з
маслоекстракційним заводом «Потоки». Відповідно, ними встановлено фільтрацію основного джерела забруднення на суму понад 17 мільйонів гривень. Також дуже багато в нашій міській комплексній програмі екологічної безпеки дуже багато підприємств долучалися, як і під час попередньої програми, так і під час цієї програми. Одним із таких значних забруднювачів в нашому місті є так звана Петровка. Відповідно, лише нещодавно, тобто було заплановано 7 заходів, нещодавно ще було доповнено міську комплексну екологічну програму екологічної безпеки. Тобто суб'єктом господарювання подано для реалізації 2 природоохоронних заходи. Це, зокрема, на зменшення впливу на атмосферне повітря і, зокрема, на запаху, що утворюється внаслідок діяльності коксохімічного виробництва на загальну суму 35 мільйонів гривень. Реалізація цих заходів передбачена до 2024 року. Тож, все-таки дуже багато заходів проведено. Тобто, можна сказати, що є, що можна дивитися з оптимізмом у майбутнє, що є, незважаючи на те, що законів немає, законного у вас обґрунтування втручатися у роботу цих заводів, але воно йдуть назустріч. Так, звісно, адже ми всіляко стараємось, намагаємося саме достукатись до керівництва, до власників цих суб'єктів господарювання щодо необхідності запровадження тих чи інших природоохоронних заходів. І, відповідно, будемо сподіватися, що все-таки з кожним роком наше повітря ставатиме чистіше і чистіше. Я знаю, що у місті встановлено лабораторії, так це називають діагностики, так би мовити, так, повітря. Так. Вони вже працюють не перший рік. Чи бачите ви зміни? Тобто, дивіться, наразі в нас розробляється проєкт на виконання постанови Кабінету міністрів номер 827 від 2019 року. В нашому місті проводиться розробка саме комплексної програми системи державного моніторингу якості атмосферного повітря. І, відповідно, завдяки цій програмі буде встановлено по всьому місту, все місто, не лише зони впливу промислових підприємств, а й зони населених місць, так називаємі сельбищні території. Будуть встановлені пости моніторингу, які в режимі онлайн 24/7 будуть контролювати якість атмосферного повітря в нашому місті. Це дозволить покращити і систему нагляду, адже орган нагляду, Державна екологічна інспекція, зможе оперативно реагувати на ті чи інші порушення забруднювачів і, відповідно, впливатиме і на дозвільну систему, і взагалі на інформованість наших громадян. Наразі дуже є близько 10 постів стаціонарних спостереження за якістю атмосферного повітря, а також на території нашої області, зокрема нашого міста, є мобільні лабораторії для саме вимірювання якості атмосферного повітря. І вже є карта онлайн, де кожен може так подивитися. Це система саме громадського моніторингу. І, відповідно, що стосується запровадження системи державного моніторингу. Сьогодні у нас буде проходити круглий стіл, який організований чеською громадською організацією «Арніка» за підтримки Міністерства довкілля, а також Дніпровської міської ради в особі Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради, який виступив партнером цього заходу на території нашого міста, на території міста Києва, а також Краматорська. Протягом до кінця 2021 року пройдуть круглі столи щодо впровадження цієї системи державного моніторингу. І ця програма називається «Чисте повітря для України». А в чому заключається ця концепція? Ця концепція саме заключається в особливостях реалізації постанови уряду 827 щодо встановлення системи постів моніторингу якості атмосферного повітря.
А скажіть, будь ласка, чи є надія, що будуть зміни у законодавстві, які дозволять, маючи такий контроль за якістю, коли побачили ви, щось відбулося у певному районі, відразу туди вирушати і вирішувати на місці? В принципі, у порівнянні з минулими роками ми вже бачимо певні зміни на законодавчому рівні. Це стосується і системи контролю, тобто системи спостережень. Це також стосується і системи, зокрема, дозвільної, і системи взагалі нагляду. Оскільки раніше можна було просто не допустити перевіряючих, наразі проводяться зміни щодо посилення відповідальності за недопуск до перевірки наглядового органу. Тобто штраф вже буде значний, і підприємству просто буде невигідно не допустити перевіряючих до перевірки. Ну, треба буде такі вигідно умови саме вести чесні правила гри. Тобто, я і хотіла про це сказати, що треба створити такі умови, щоб не було вибору. Щоб тільки так можна було існувати і вести свій бізнес, виконуючи всі ці зобов'язання. Ну, потрібно не забувати про вплив, звертаючись до наших містян, що потрібно не забувати, що не лише підприємства міста чи транспорт мають значний вплив на навколишнє середовище, зокрема, повітря нашого міста. Це стосується особливо мешканців приватного сектору, які з кожним роком менше, але все ж таки полюбляють спалювати листя. Листя, траву, тож закликаємо в черговий раз, не спалюйте. Адже це в першу чергу заборонено законом і загрожує штрафами. І, відповідно, також в першу чергу про те, що це впливає на наше здоров'я. Тому закликаємо містян не робити цього, не допускати. Ви назвіть ще, будь ласка, раз для наших глядачів причини, чому заборонено спалювати. Тому що при спалюванні листя виділяється надзвичайно багато шкідливих речовин, які впливають повністю на здоров'я нашого організму. Це, в першу чергу, імунна система, яка захищає наш організм від зовнішніх подразників, від вірусів і так далі. Навіть цей дим, що виділяється з листя, зокрема речовини, небезпечні речовини, які там містяться, вони навіть викликають онкологічні захворювання. Тому просимо, дуже просимо наших містян, бережіть своє здоров'я. І ще хочеться почути, якщо є сусіди, які бачать, що постійно відбувається таке на ділянці, поспілкувалися, звернулися, людина не чує, що робити у такому випадку? Відповідно, звертатися засобами комунікації, це, зокрема, гаряча лінія для звернень громадян, єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради, це так названа в народі гаряча лінія Філатова. Є така. І, відповідно, також телефонувати до інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради для оперативного реагування. Відповідно, також можна викликати працівників патрульної поліції, які також складають протоколи про адміністративне правопорушення. І сума штрафу є доволі таки значною – від 340 до 1360 гривень. І, відповідно, серед найбільш популярне це заняття, небезпечне, повторю, заняття саме серед людей пенсійного віку. Так, вони не хочуть чути, адже вони це робили все життя. Це звичка. Так. Це звичайна звичка, яка є небезпечною, адже листя, воно вбирає в себе усе забруднення, що виділяється не лише зі стаціонарних джерел забруднення, а й з пересувних, це з автотранспорту. Тому просимо, закликаємо, компостуйте своє листя, прикопуйте своє листя. Це лише буде, відповідно, користю для вашого ґрунту і для ваших рослин. Давайте повернемося до круглих столів, що зараз відбуваються, мають відбутися управління якістю атмосферного повітря. Що чекаєте, ось таке головне ви чекаєте від цих столів, чим має завершитися? Відповідно, ми запросили представників підприємств, найбільших підприємств нашого міста. Також будуть присутні представники департаменту екологічної політики, керівник департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради, також будуть присутні представники Дніпропетровської обласної ради, органів виконавчої влади на місцях. І, відповідно, це
знаєте, так звана синергія зусиль. Тобто це ті платформи, які об'єднують саме зусилля і, відповідно, дуже багато народжується конструктивних рішень, зокрема, для внесення законодавчих змін, тих чи інших законодавчих змін, зокрема, щодо покращення ситуації з якістю атмосферного повітря. Хто є флагманом? На кого ми маємо рівнятися? Яку країну може поставити собі у приклад? І ми будемо намагатися набути такого ж досвіду? В принципі, для мене, от таким, це моя особиста думка, для мене найбільшим флагманом є все-таки країни Західної Європи, зокрема, країни Скандинавії. Адже це саме держава, суспільство, яке не лише змогло зберегти максимально те, що їм подарувала природа, а й вони ще намагаються покращити, не змінюючи саме того варіанту, тієї картини, яку подарувала матінка природа. Чи можливо таке у нашій країні і у Дніпрі? Можливо, все. Знову ж таки, це лише нашими спільними зусиллями усіх нас. Адже все в наших руках. І, відповідно, наше майбутнє залежить лише від кожного з нас. Ви сказали, що програма має бути впроваджена до 2024 року, так? Програма державного моніторингу планується до впровадження, до її реалізації на протязі наступного року. Це реальний строк? Як ви вважаєте, ваша особиста думка? В принципі, так. В принципі, так, адже це можливо, адже це система саме встановлення саме приладів для вимірювання якості атмосферного повітря, які становитимуть саме цю систему спостережень за якістю атмосферного повітря. А як щодо розвинення інфраструктури для електромобілів? В принципі, в нашій країні, оскільки ми підписали асоціацію ще в 2015 році про членство у Європейському Союзі, відповідно, наше керівництво країни взяло на себе зобов'язання щодо імплементації європейських норм чинного європейського законодавства. І, відповідно, чинне європейське законодавство, зокрема, запроваджує систему пільг для власників електромобілів. Так само є така система пільг вже і в нашій країні. Вона починає розвиватися, і з нею починає, відповідно, розвиватися кількість електромобілів, інфраструктура для електромобілів. І, відповідно, будемо сподіватися, що ця система буде лише як наростати, збільшувати свої масштаби. Так. Але завжди, як я кажу, найкращою альтернативою автомобілів, особливо для коротких відстаней, це є пішохідні прогулянки, адже це корисно для нашого здоров'я. Велосипед. І, відповідно, велосипед і громадський електричний транспорт, який розвивається. Головне, щоб ці зміни, вони відбулися тут. Так. Щоб кожен з нас прийшов до цього і зрозумів це, використовував можливості гуляти пішки, їздити на велосипеді і робити свій внесок у покращення життя у нашому місті. Дякую вам дуже. Сподіватимось. Цікаво дай було Бог. Дізнатися більше про це. Будемо на вас ще чекати у нашому ефірі.